Розділ 11. Захікуючись від швидкої ходи, люди почали губитися в здогадах, куди ж це їх ведуть. Чи не на соборний цвинтар? Це там, за ярмарковою площею під сизим бором. Максим теж думав про те. Так, це ж вони дали бій, йдуть туди, де стоїть той янгол мурований, повернутий на землю, що так трагічно заломив руки в мармуровій печалі. Тужить. Хоч його й потішали щороку безліч разів священники та хори церковні, співаючи «Іде женість болізнь, ні печалі, ні воздихання», проводжаючи душі відходячих у життя вічне. Янгол усе тяжко зітхав і плакав ревно, скільки Максим його пам'ятає. І малому Максимові все здавалося, ніби тому він так ридав, що недалеко від нього все було копано великі ями та й роблено в них братські могили для розстрілюваних над ними людей. І дядина, красуня, тітка Гануся точнісінько так ридала, коли стояла на могилі навколюшки розхристана, з розметаною косою, затискуючи руки між колінами над розстріляним своїм чоловіком, а його Максимовим дядьком колись. Колона йшла, оминаючи центр міста. Ішла бічними вулицями, тримаючи курс таки туди, на ледь помітний хрестик за купами голих дерев і дахів, на хрестик дерев'яної церковиці соборного цвинтаря. Ті вулиці, якими вони йшли, так добре знані Максимові з дитинства, то вже були не вулиці. Вся ця частина міста була перетворена в суцільний пустир, укритий руїнами дімків і глибоченними воронками. По краях воронок лежали величезні брили мерзлої чорної землі, вивернуті тоновими бомбами. По кому тут треба було скидати тонові бомби? І ніби як знущання, як глум над тією всією руїнницькою робою, як тріумф перемоги над нею, ось над шляхом край великої левади, стоїть глиняна хатина під солом'яною старезною стріхою. Максим знав цю хатину з дитинства. Це хата кривоносів, ковалів і молотобойців, що з їхніми хлопцями він учився в школі та з ними ж на печі, ось у цій хаті слухав казок старої бабусі Кривоносихи. Казок про царівен, про відьму, про хатку на курячих лапках. І ця хатка на курячих лапках із казки завжди асоціювалася в Максимовій уяві саме з хатиною Кривоносів. А тепер ця хатка на курячих лапках стоїть от над краєм велетенської воронки, як над проваллям, і ціла-ціла. Це ніби теж кадр із казки. Цілісінька, після нападу нечистої сили, тільки припала на один ріг, мов би вклякнула на одно коліно, та стріха трохи задерлась, та ще осліпла зовсім, єдина її шибка в маленькому вікні вилетіла. Решта шибок, як і раніше, були позатикані онучами, й ті онучі не повилітали. Це либонь ще ті онучі, що були за Максимового дитинства, що їх іще повтикала стара Кривоносиха. Непереможні, незнищимі українські онучі! Чим далі колона йшла, тим реальнішою ставала для Максима можливість пройти попри самісіньку власну хату. Так, це була б страшна іронія. І на те закривлялося. Ось уже міський парк, ось Шереметів перевалок. Ось вони вийшли на Максимову вулицю. Звідси повернути ліворуч, і за якихось 200 кроків його хата. Але колона не повернула ліворуч і не пішла вздовж по вулиці, а лише перетнула її впоперек навскоси. Конвой так хвапив, так гнав, що люди бігли. Бо над містом уже знову ревли літаки, і могло статись так, що доки колона добіжить до цвинтаря, її змішають із болотом раніше, ще й разом із конвоєм, і тим зіпсують усю задуману виставу, зламають її послідовність. Люди бігли, спотикаючись. Утім поспіху, даремно Максим повертав голову вліво, намагаючись востаннє, хоч здалеку побачити свій дім. Нічого він не вглядів,
не встиг. Проминувши зелене озеро, озеро посеред вулиць, на якому Максим учився плавати і рибалити, ловити штаньми золотих маленьких карасиків і жаб'ячих пуголовків, яке тепер його не зворушувало, засипане брудним снігом, сажею, цеглою, трісками і шматками бляхи від розбомбленої касарні, що стояла на березі. Проминувши це озеро, колона повернула ліворуч. І тепер уже зовсім стало ясно, що таки дійсно вони йшли на цвинтар. Ось пройти ще цією вулицею, звернути праворуч у возенький селенкий перевалок і тим перевалком вийти на ярмаркову площу, перейти її навскіз і вже. Там є брама, через яку всі входять, але не всі виходять. За тією брамою там їх і чекає мармуровий янгол. За тим передбаченням усе й відбувалося. Це вражало. А також вражало те, що скільки вони пройшли, а ніде ще не стріли жодної живої душі, навіть собаки. Нишком кожен, і Максим теж хотів, щоб стрівся бодай хоч якийсь випадковий знайомий, щоб хоч люди знали, хоч хто-небудь, коли й куди їх поведено, щоб знали, що вони тут пройшли востаннє власними своїми ногами. Пройшли вулицею. Ось колона звернула в вузенький селенків перевалок. Ось. Але далі цього перевалочка колона не пішла. Вона зупинилась, геть виповнивши його вщерть, бо був він зовсім вузенький і так стояла. Люди перепочивали тілом і мучились душею. Хто ще був здібний мучитись? Це все-таки мала бути лише коротка пауза. А потім вони вийдуть на ярмаркову площу, зроблять останніх парусот кроків і... Проте з цього перевалочка колона далі не пішла. Виявилося, що мета її маршруту була якраз тут, саме в цьому перевалочку. Це був досить великий одноповерховий будинок селенка. Тобто колись це був будинок селенка, якогось купця чи архієрея чи генерала. Максим так добре й не знав того, хоча приходив повз нього безліч разів. А не знав тому, що пізніша слава цього будинку геть затмарила імена попередніх господарів. А був тут пізніше штаб Духоніна, а потім ЧК. Може, відтоді янгол той плаче там так тужно. Потім тут був військовий клуб, нарешті контора і клуб Радгоспу Свобода, а тепер тут, здається, мав бути також клуб. Якісь люди шпарко й галасливо працювали в ньому, чіпляючись по вікнах, як мавпи, вони прибивали грати, пристосовували. За 10-20 хвилин усе було готове. Дім купця чи архієрея селенка було пристосовано до нової функції. В цей дім і було впаковано всю колону. Запхнули її, натоптали, придавили колінами, рушницями та кулеметами і замкнули. Варта розташувалася по менших прибудівках і в коморах у дворі, начальство й управління по сусідніх домівках. І нова тюрма зафункціонувала. Всередині в тім домі двері були повиривані і стіни порозвалювані, так що він знутра являв собою майже суцільну залю з коридорчиком. У цю залю і у цей коридорчик і насипано було повно людей. Вони кищили купою, один на одному, топталися по головах і ногах, вкладувалися, вмощувалися. А над усім гнітюча-гнітюча тривога, страх, якесь внутрішнє ниття, як зубний біль. Соломонова теза про пісок пустель, мабуть, саме отут була б найбільш доречна, і та його теза про хробаків. Максим думав над цим, лежачи серед людського звалища і спостерігаючи з нудьгою все навколо себе. І вже майже визнавав за ним рацію, за Соломоном цебто. Господи! Сама думка, що Соломон міг мати рацію, вбивала. Зрештою, все тут убивало.
Весь цей світ убивав. А все-таки, мабуть, мав рацію. Звалення вкупу в звалище, всі ці істоти. А це вже були тільки істоти, ні, пісок, пустель. Помалу втрачали зовсім свою людську подобу. Максим давно знав, що людина в певних обставинах може швидко звіріти, обертаючись часом у тварину. Бачив це сам не раз. Але так от оголено, у таким темпі й масштабі, цього ще не бачив. І тут уже пригадував знову слова Соломона про вагоме й штучне, про те, що відвіюється, і про те, що лишається. І от штучне відвіялося, лишилося вагоме. В тюрмі панувала ядуха, злоба. Люди починали нагадувати собою диких істот, що на малій площі, в ямі, намагалися видертися геть по головах собі подібних, топчучи одне одного на смерть. Вони шукали рятунку в загибелі ближнього, в зненависті. В тому, в чому рятунку ніколи не було і ніколи не буде. Над людським звалищем, у смороді лахміття, випарів й махоркового диму, тяжка, як той сам дим, стояла зловісна брудна лайка. Люди гризлися за місця біля вікон, за те, хто з них був чи є ворог народу, а хто ні, хто правильно по заслузі сидить у цій буцегарні, а хто безневинна жертва. Гризлися за те, хто чесно жив, а хто з німцями співпрацював, хто любить совєтську владу, а хто ненавидить. Причому все те говорилося якнайголосніше, щоб чула варта за дверима, щоб чув карнач, а той сам заєць. Люди билися кулаками в груди й клялися, й проклинали, і дубасили словами один одного, а від слів переходили й до кулаків. Все це вирувало, ворушилося, як мурашник, ні, як черва. А посередині того коловороту лежали Максим із Костиком. Хлопець дрібно тремтів. Він ніколи не був у такій ямі, і його дитяче серце огортав панічний жах. А Максимове серце огортала туга. Ні, нудьга. «Любов! Ідеї! Бог! Честь! Ха-ха-ха!» Бреніли Соломонові слова. Його дух витав тут, як дух злого генія. Аж Максимові ставало моторошно. Серед ув'язнених найбільш горлатими, найбільш відданими Сталіновій партії, найбільш чесними виставляли себе ті, що були вчора підручними в зайця. Поліцаї з любові до мистецтва, гестапівські попихачі і ті заплічних справ майстрі, що так по-мистецькому орудували намиленою мотузкою. Вони били себе в груди і напосідалися на всіх інших, тероризуючи їх своїм горлатим пащукуванням. Інші огризалися, нагадували крикунам учорашнє. Тоді вибухав і стояв божевільний клекіт. Клекіт оскаженілих людей. Тюрма аж стогоніла від лютого ревища. І раптом усе вривалося. Люди заклякали, аж стукали лобами об підлогу. Тиснулися в кутки, стогнали, хрестилися, згадуючи Бога й Царицю Небесну, і лежали тихо-тихо, шепчучи молитви. Це над дахом проходив смерч. Там гули літаки, налітаючи черговою хвилею на місто й бомблячи його з низького лету. Люди шаленіли від жаху. Вони влипалися в підлогу, тремтіли й говорили тільки пошепки, ніби боялися, щоб їх не почула, пролітаючи над дахом, смерть. Але літаки пролітали, і тоді за ними вслід вривався скажений вихор матюкні в Бога, в Богородицю, в янголів, усіх святих і їхніх заступників. Розквитавшись так із літаками, бралися знову до перерваної баталії. І знову все, як було й перед тим, клекіт і ревище. І ось серед такого ревища, як його завершення, зринає нагло гістеричний голос, то, скориставшись з маленької павзи, якась істота б'є себе кулаком в груди, ридає й вигукує. «В усьому цьому винні вони! Ті газетчики та коректори різні!
Вони позводили нас з ума своїми газетами!» І скреготить зубами, що вчасно не повішав їх всіх і пропонує спосіб розправи з ними, колесувати, четвертувати і так далі, за те, що от їх, бідних, до такого довели. Костик злякано втягає голову в плечі і тиснеться до Максима. Він боїться. І він має рацію, бо серед цієї роз'юшеної людської стихії до безглуздого самосуду зовсім-зовсім близько. Причому будуть бити й убивати такого от Костика за те, що він проклятий коректор і професійні вбивці, і люди, які ніколи курчати не вбили, які колись любили пташок, і дітей, і книги, і церковні співи. Всі вони, ці люди, тепер пустилися берега. Оголилися, мовляв Соломон. Тут от оголилися їхні серця, і в тих серцях був тепер лише чад. Знову літаки, і знову все падає ниць, а як небезпека минає, знову розливається той чад, чад з ненависти й злоби. Це так ошалілі з переляку люди робили репетицію, бо ж усі, кожної хвилі, чекали спецтрибуналу. Найбільше, мабуть, дісталося в цьому звалищі німцям. Не тим, що десь там літали й бомбили, а тим, що були в камері. Їх було троє. Троє військовополонених, недавніх німецьких солдатів. Власне, від їхнього солдатства, від їхньої величі військової, в них тепер нічого вже не залишилося. Хіба що лише старі, брудні, подерті й завошивлені штани. І все. Замість щобіт на них були якісь мотузяні лапті. Замість шапок – нічого, а замість шинелів – старі сірі коци. Вони плуталися в ті коці і тиснулися один до одного. Вони навіть не сиділи. Вони, тиснучись отак, стояли купкою, бо не було для них місця, щоб сісти чи лягти. Та й не брак місця змушував їх стояти злякано, з невимовною нудьгою тиснутися один до одного, а те, що всі їх злісно штовхали ногами, наступали на пальці, ходили по них, зумисне підбивали під коліна, ще й обкидали нечуваною лайкою. Дрібно тремтячи, полонені стояли в найгіршому місці, при вхідних дверях у тісному коридорчику, біля параші, нагадуючи собою безмовних телят, притягнених на заріз. Ті, що підходили до параші за потребами, мочились їм на ноги, і кожен знаходив спосіб якось виявити свою безмежну до них зненависть. Не розуміючи мови, німі поневолі німці дивилися здивованими, жалібними очима, відкривали роти, мов сподівалися ними щось почути й зрозуміти. Але з них вистачало й інтонації голосів та мови вчинків. Серед усіх упосліджених вони тут були найбільш упосліджені. Особливо в критичній ситуації вони опинялися кожного разу після налету німецьких бомбардувальників. Коли ті бомбардувальники вже віддалялися, тоді маса, вставши з колін і з черев, була недалеко від того, щоб тих трьох фрійців геть розтерзати. Цілий день пройшов, як у тяжкім учадінні. Та й справді, це людське звалище видавало з себе тільки сморід і чад. Та не тільки чад онуч, але й душевний чад. Навіть онучі видавалися Максимові шляхетнішими порівняно з тим, що тут звалося ще людською душею. «Так, так!» – кипіла його думка люто. «Самум диких піщинок, одержимих інстинктом самознищення, руїни, загибелі! І от їх нагромаджено тут цілу дюну! Це тут, а ще ж...» І ніби доповнюючи ці болючі думки Максима, до його свідомості долинула випадково почута серед загального галасу фраза, з чого було видно, що не тільки він, а й ще хтось тут думав його думу. Та фраза була промовлена меланхолійно, від самого себе, кимось у кутку, в звалищі, тихо, як зітхання, зламано й безнадійно. «Вони поставили стелю, і людина вже не може злетіти вгору. І все.
Цю фразу було сказано майже пошепки. Проте вона прозвучала для Максима дуже голосно. «Хто це сказав?» Та даремно Максим дивився в гущу, щоб угадати, хто ж сказав ці слова. Серед брудних, зарослих щетиною, здичавілих облич, здавалося, не було жодного такого, яке своєю духовною печаттю могло б видатись за відповідне до цієї фрази. Так і не зміг Максим узнати, хто ж то сказав. Та це й не було важливим. Важливою була сама ця приголомшуюча думка. Стеля – це так авіатори називали межу можливого для літака щодо піднесення вгору. Межу можливого, лімітовано спроможностями мотора чи спроможностями людини. Отже, той сумний голос виявив, назвавши страшну річ, стелю в людині. Вони поставили її в людині, як останню межу. Вони. Хто вони? Ясно, вони всі ці соломони й зайці та подібні. Попи й хами від марксизму, ідеалізму, матеріалізму, фашизму, гітлеризму, ленінізму, ізму, ізму, пророки й апостоли, вожді й виконавці, соломони й зайці. Два полюси однієї цілости. Діалектично сполучена єдність протилежностей. Ось тут вона виявилась. Соломон – теорія система. Заєць – практика. Що людина може? Людина нічого не може. Так, вона вже не може злетіти вгору. Вона має стелю. І вона повзає, як хробак. Тому повзає, що повзучому не так просто впасти вниз. У крайньому разі можна не впасти, а сповзти вниз і там якось жити. Ось. Це тому меланхолійний тихий шепіт серед людського звалища прозвучав так голосно для Максима. Стеля. І ставало вже зовсім не жаль Максимові, що їх усіх тут і його разом із ними так близько підвели до того печального янгола на цвинтарі. Залишався лише жаль до самого того янгола, бо ж усе це насправді зовсім не варте було великої скорботи його прекрасної, хоч і кам'яної душі. Як добре, що їх підвели вже до цього от цвинтаря. Колись він іще малий, у хвилини тяжкого розпачу мріяв про те, щоб тут, де лежать усі його предки, де лежить і вся його рідня, сестри, брати, нарешті батько та мати, де так затишно і сумно, лягти собі теж і розпилитися, спочити в цій рідній землі, топтаній дитячими ногами, прорости буйним чебрецем, кущами буску, черемхою і шумливими соснами. На цвинтарі сосни гудуть. Як прекрасно гудуть ті сосни! Таємниче, загадково, вічно й чисто, як прибій морський. Неначе то душі розмовляють між собою мовою вічності про все й про всіх покинутих, колись люблених, омріяних, втрачених. Душі, у велич і вічність яких Максим так завжди вірив. Вірив безмежно, до болю, до сліз. Людські душі. І от людина вже не може злетіти душею вгору. Вгору до божеських висот. Не може. Невже ж не може?